як поводитись з громадянами. Так? Як поводитись в цій ситуації громадянам, тому що природньо багато хто каже, що даруйте в нас зарплати низькі, як ми будемо це оплачувати. Те, що мусять робити громадяни мусять вимагати від держави фінансових інструментів. Фінансових інструментів, які дозволять утеплити будинки, які дозволять встановити нове краще обладнання, наприклад, на ліфтах, яке дозволить економити електроенергію і так далі. Так? Тобто логіка повернення до старих цін, вона тупикова. Чому? Кожен, хто голосує за низькі ціни на енергоносії, по суті голосує за те, що відбулося наприкінці минулого року, на початку цього року, а саме за різке падіння гривні. Одним з ключових факторів, з таких визначальних факторів, чого гривня так жорстко впала, була дуже цікава річ, яка називається докапіталізація Нафтогазу. Докапіталізація Нафтогазу – це, по суті, те, що держава закачувала в цю компанію заради того, щоб перекрити нібито низькі ціни на газ для населення. Так? Тобто, ті гроші, котрі взяли з нас з податками, так? Ми сплатили десь 1/3, ми платили реальної ціни. І все це діло, щоб перекрити різницю дельту, все це діло вкачували в Нафтогаз. Таким чином, оскільки грошей не було, треба було їх надрукувати, щоб купити долари, які ми розраховували з Росії. І таким чином, скажімо так, ми дали додатковий поштовх гривні, яка і так падала. Так? Тобто низькі ціни на енергоносії – це для нас хороший такий поступ до дефолту або дефолтного стану. І, скажімо так, з іншого боку, з'являється питання, а даруйте, чому саме такі ціни на енергоносії? Так? І це дуже правильне питання. І саме тут РПР пропонує і працює з партнерами влади, працює з усіма насправді можливими партнерами, які тільки можна знайти. Це дуже важлива річ, це називається створення незалежного регулятора. Бо на сьогодні ці ціни встановлює Національна комісія з регулювання енергоринку і комунальних послуг. Так? В Європі такий регулятор є справді незалежним. Він є незалежним, зокрема, від політичної кон'юнктури, яка на сьогодні існує, від бажання уряду знизити ціни просто, щоб сподобатися виборцям, від тиску олігархічних структур. І, по суті, на сьогодні прийняття закону, який, до речі, який розробляється спільно з, який був розроблений спільно з енергетичним співтовариством, прийняття цього закону є критично важливим для того, щоб у нас був справді незалежний